Хочу тепло привітати президента Зеленського, який приєднується до нас через відео. Дорогий Володимире, український народ хоробро бореться та зазнає величезних втрат. НАТО продовжує підтримувати Україну, буде з вашою країною пліч-опліч на довгий час. Ми хочемо почути від вас, як розвивається ситуація і як ми можемо зробити більше, щоб підтримувати вас і надалі. Будь ласка, президенте Зеленський, вам слово. Дякую. Доброго ранку, шановний пане генеральний секретар, шановні пані та панове, вдячний за можливість звернутися сьогодні до вас на саміті НАТО, який стане визначальним і переломним. Сьогодні дійсно починається нова історія, не тільки для східного флангу НАТО, а для усього Альянсу, для усієї євроатлантичної спільноти. У часи надзвичайно агресивного Кремля світу потрібен надзвичайно сміливий Альянс. Я впевнений, що результатами саме цього саміту і яким буде майбутнє НАТО, покаже за рік наступний саміт. І вдячний ще раз за цю можливість і моє звернення до вас на наступному саміті Альянсу наступного року за моєї безпосередньої участі, а не ось таким онлайн-включенням, буде свідченням нашої спільної перемоги. Але наступного року може бути гірша ситуація, якщо під обстрілами Росії буде не лише Україна, а кілька інших держав, цілком можливо членів Альянсу, і тоді це буде наш спільний провал України і НАТО. Усі ви прекрасно усвідомлюєте, якими є насправді цілі Росії. Не один рік вона погрожувала розпочати війну. Погрожувала, якщо Україна вступить в НАТО. Але Україна не в НАТО, а повномасштабна війна Росії проти нашої держави триває вже 126 днів після 8 років війни на Донбасі. Тож, чому десятиліттями всі вірили, що саме НАТО своїми діями нібито може спровокувати Росію на щось? Цілі Росії відомі, вони очевидні. Російське керівництво бачить світ по-іншому, не так, як ви. Вони дивляться, наприклад, на Литву не як на члена вашого альянсу, а як на Республіку Радянського Союзу. Для нас вона незалежна держава і вже давно колишня Республіка СРСР. Для нас це минуле, а вони її розглядають як можливе майбутнє. Вони знов хочуть її поневолити. Вони так розглядають, вони так дивляться і так само на кожну державу, яка є сусідкою Росії, на кожну державу, яка була колись у сфері впливу Москви. Ви тільки зараз на цьому саміті визначите Росію своєю головною загрозою, а ви для них ворог. Ворог вже дуже давно. І на цьому побудована ідеологія Росії – це відображається на 100% в її пропаганді. Це її завдання – зламати вас, тиснути на вас. І дивує, що продовжується робота навіть пропагандистів, навіть російського телебачення у деяких ваших державах. Це не про свободу слова, це конкретна підготовка війни проти вас, причому всередині ваших держав. І подивіться, будь ласка, на нашу державу. До чого це може привести? У вас. Тактика Росії дуже проста. Вона знищує все. Знищує житлові будинки, торговельні центри, школи, лікарні. Більше 2800 ракет з 24 лютого. І абсолютна більшість по цивільних об'єктах. Для чого це? Для чого бомби? Для чого тотальні артилерійські удари? Російська армія робить все, щоб якнайбільше людей залишили свої міста, щоб не було нічого, окрім руїн. А тоді так звана друга армія світу заходить вже в ці міста, вже порожні і вже мертві. І вона не хоче зупинятися на Донбасі чи десь на півдні України. Вона місто за містом хоче поглинути так всіх. Всіх у нас. Потім всіх в Європі. Всіх в Європі, кого керівництво Росії вважає своєю власністю, а не незалежними державами. Це справжня ціль Росії. Питання, хто наступний для неї? Молдова або країни Балтії або Польща? Відповідь – усі вони. Так само, до речі, з продовольчою кризою, з блокуванням українських портів, з голодом, який Росія провокує. Що є справжньою мішенью? Ви.
Так само, голод – це інструмент, це засіб. А справжня її мета – це тиск на вас, і це хаос, це нові хвилі міграції в Європу. А хіба не так з енергетикою? Для чого Росія тягне за газовий зашмур? Для чого тисне на Європу? Щоб ви просили, щоб принижувались, щоб ви були повністю залежні. Щоб можна було примушувати вас відмовлятись від вашої свободи, від вашої демократії і від ваших цінностей заради тих чи інших інтересів російського керівництва. Потрібно бачити справжні цілі Росії. І якби вони були іншими, зараз не було б бажання Фінляндії та Швеції приєднатися до Альянсу, отримати спільну безпеку. Пані та панове, поки демократичні держави закликали російське керівництво до розуму та моралі, Росія накопичувала силу і ракети. Ви, демократичні лідери, закликали її поважати міжнародне право, а тирани розуміють тільки силу. І лише силу. І це чітко видно у тих районах України, де російська армія отримала жорстку відсіч. Україна вітає рішення щодо приєднання Фінляндії і Швеції до Альянсу. І це дуже добре, що це сталося зараз, до того, як Росія могла би почати діяти і проти цих держав. Але чи робить щось Росія зараз проти них у зв'язку з цим рішенням? Ні. І ви це бачите. Керівництво Росії публічно заявило, що правилам життя їх навчало ленінградське підворіття. Там будь-які спроби діалогу та умиротворення сприймаються тільки як слабкість і страх. Там нікому не зателефонуєш, щоб поговорити, коли треба бити у відповідь. Там або ти б'єш, або ти програв. Російська держава саме так зараз бачить світ. І не можна ігнорувати це бачення. Не можна ігнорувати її справжні цілі. Потрібно на них відповідати. І я впевнений, всі ви знаєте, як відповідати. Насправді, наші цілі, цілі України абсолютно співпадають з вашими. Ми зацікавлені у безпеці і стабільності на європейському континенті і у світі. Ми зацікавлені, щоб життя народів визначалося не горезвісною мюнхенською промовою одного лідера, а міжнародним правом. Ми зацікавлені, щоб не було жодних сірих зон і територій тотальної війни, де не залишається нічого, окрім руїн. Так само ви в цьому зацікавлені. Допомогти Україні зараз закінчити цю війну перемогою на полі бою, тобто дати реальну сильну відповідь на те, що робить Росія, це те, що потрібно і нам, і кожній з ваших держав, і усьому Альянсу, усій євроатлантичній спільноті. Якщо ви дійсно визначаєте Росію своєю загрозою, своєю головною загрозою, ви маєте повністю підтримати її головну першу мішень. Це ж не війна Росії лише проти України. Це війна за право диктувати умови в Європі, за те, яким буде майбутній світовий порядок. Тому підтримати саме Україну і саме зараз зброєю, фінансами і політично такими санкціями проти Росії, які зупинять її здатність оплачувати війну. Це абсолютна необхідність. Україні потрібна сучасна протиракетна і протиповітряна оборона. І ви маєте ці системи. Надавши їх нам, ви можете повністю зламати тактику Росії по знищенню міст і терору проти цивільного населення України. Це фундаментальна річ. Відстань від Києва до Мадрида менше, ніж діяльність тих ракет, які застосовуються сьогодні проти нас. Хіба може одна держава відповісти на таку загрозу без допомоги партнерів? Ви можете надати цю допомогу. І ми вдячні за ту допомогу, яку ви вже дали. Росія на полі бою робить ставку передусім на артилерію, на артилерійську перевагу. В десятки разів більше вогню, ніж їй протистояємо наразі ми. Україна вже отримала сучасні артилерійські системи. Я дуже вдячний вам. Але війна триває надалі, і саме така війна, в якій артилерія має потужне значення.
війна не має затягуватись, щоб цього не було, щоб ми зламали російську артилерійську перевагу, перевагу в рази. Нам потрібно значно більше таких сучасних систем, сучасної артилерії. Фінансова підтримка для України має не менше значення, ніж допомога зброєю. Росія досі отримує мільярди щоденно і витрачає їх на війну. Ми маємо багатомільярдний дефіцит, не маємо нафти і газу, за рахунок яких можна було би це перекрити. Нам потрібно близько 5 мільярдів доларів щомісячно. Ви це знаєте. І це також фундаментальна річ. Це те, що потрібно саме для оборони і для захисту. І нам потрібно нове розуміння східного флангу НАТО. Позбутись сірої зони. Гарантувати безпеку можна тільки разом з Україною. Просто подумайте, будь ласка, зараз над одним фактом. Сьогодні країна, яка не є членом НАТО, хоча і з вашою підтримкою, але все ж таки одна, вже більше 4 місяців, стримує державу, яку ви всі офіційно визначаєте своєю основною загрозою. І ми стримуємо Росію і від того, щоб вона знищила нас, і від того, щоб вона знищила вас. Пані та панове, Росію потрібно ізолювати, вона не має бути в тих міжнародних структурах, які сама ж хоче знищити. Не має бути діалогів, які не мають сенсу, поки вона сама не почне шукати цей діалог. Вона повинна сама шукати діалог. Сама. І отже, шукати мир. І обов'язково заради миру має бути переглянуте розуміння східного флангу НАТО. Хіба випадково, що всі країни Альянсу на Сході, всі наші сусіди виступають за членство України в НАТО? Ні, це не випадковість, це логіка, це знання життя в нашому регіоні. Політика відкритих дверей НАТО не повинна нагадувати старі турнікети в київському метро. Вони відкриті, а коли ти підходиш, турнікети закриваються, поки не заплатиш. І хіба Україна ще недостатньо заплатила? Хіба наш внесок у захист і Європи, і всієї цивілізації досить недостатній? Що ж тоді ще потрібно? Я можу сказати, що нам потрібно. Нам потрібні гарантії безпеки. І ви маєте знайти Україні місце у спільному безпековому просторі. Або невідкладна, достатня для перемоги допомога Україні, або відкладена війна Росії з вами. Зараз ви ухвалюєте стратегію Альянсу, і це передусім стратегія безпеки ваших суспільств, ваших держав, стратегія на 10 років. Вже 126 днів повномасштабного вторгнення в Україну. Крилаті ракети, катування, вбивства дітей, гвалтування жінок у нас немає 10 років. А чи є вони у вас? Чи дійсно ви в цьому впевнені? Дякую ще раз за запрошення. Дуже дякую за увагу. Слава Україні! Дуже дякуємо вам, президент Зеленський. Дякуємо за те, що ви до нас приєдналися, і за те, що ви до нас звернулися. Те, що ви розповідаєте про Україну, він нас дійсно не просто дихає, але дає нам розуміння, чітке розуміння, і направляє нашу допомогу і бажання допомогти. Хочу затвердити, що наші члени Альянсу будуть підтримувати вас і повністю чітко хочемо надавати вам допомогу. Знову ж хочу подякувати вам за те, що до нас приєдналися. Дуже дякую вам, Володимире.